З нового року в Україні спрощено процес отримання готівкою монетизованих пільг. Для цього достатньо подати заяву в районі управління соціального захисту. На сьогодні, за даними профільного департаменту, лише 1700 одеситів з 200 тисяч пільговиків отримують гроші саме в такому вигляді. Чиновники вважають, що така ситуація склалася через складність процедури оформлення. Урядом 27 грудня була прийнята постанова, якою внесені зміни, і на сьогодні право на отримання готівкою монетизованої суми пільги може мати люба особа-пільговик, якщо він надасть відповідну заяву.